Лет самый назад, и да, это продолжим от подключения зомби Тослен. Я хочу попробовать это туда ранька буду пока. Я хочу попробовать без вебки. Но уже про це забув. Тут чи прикольно було то, що воно показувало звук, скільки звуку. Ну зараз воно показує, коли я включив. Коли я не включив, то мені значок мого каналу показував скільки звуку. Візьмем це, без сонця нікуди. Чи ладно, не буде. Я був напишу сюди понеділок, що то сложний день, щось таке. Тут будуть ще новості щодо каналу, за яким будемо гнати. Чому сложний так горіх? Хоча певно, що такий горіх, бо цього теж нікуди. Це теж зайве не буде. Це теж не зайве. Це та тактика, тактика у мене одна і та же. У мене вже, по-моєму, була така тактика. Я вже дечі скучив за цю гру. Я встиг в неї трохи поскучати за цю гру, за ким грав. За ким не грав, за ким грав Zombie Tussland 2. І я нині, коли був ту, якраз тих, понятно, що я скучаю, бо там комп'ютера нема. Вдома в мене комп'ютер, дивлюся фільми, серіали. Тож Ютуб, книги слухаю, і якось сложно всьому цьому. Понятно, що трошки не хватає гри. От там прям хотілося грати мільне время. Я б прийшов одну міні-гру, подумав, класно буде її записати. Це міні-гра, де ростіння, де зомбі як ростіння, вони теж там стріляють, не, і покажу потім, в якій серії буде. Так от, чотирок сложний був для мене. Ну, у мене тут котел трохи зламався його майстер. Це доволі важно, чи те, що люблю тепло. Щось барахлив. Ще ПТУ, дечі якось так все вийшов, ПТУ так як я думав, дуже якось странно. Я думав, що перевірки не буде, яка на цей тиждень. І нема. Думав, що буде ученик, який допоможе мені з технікою, дуже полезний ученик. Но і він був. Не знаю, чим він мов сказав. Він був, я здивований. Ні, ну бо я ні в чому не був здивований, якось странненько, те, що я туди ходжу не дуже частенько. Так, це сюди. Друга, що я вже хотів, а там, хотів сказати, що Zombie Tussland 2, чому-то дуже странно, що вона скорочується. Ця вона скорочується, у мене повністю на комп'ютері, ну це ж перша частина, а що друга частина, яка після неї скорочується? Хіба не має бути наоборот? Де логіка, я не розумію. Тут логіка, я її не бачу. Чому YouTube скорочує запис? На телефоні запис повний у мене, гра повна. От коли я на YouTube покладаю, запис стає неповним. Саме. Відео, та, щоб новості на каналі, знаю, просто відео будуть ходити. Ну, бо ріг ставити, не ставити. Буде сонце. Ріг не буде, ну, ми тут. Відео будуть походити, певно, рідже цей тиждень, ось я маю часто ходити, там, перевірки. Ну нічого, у мене все дичить тільки на це відео. Я коли рано встав, хотів зняти відео як про вампісторію, там про фрукт морський. Є лі вампізіологія води, якось так мало називатися. Можна чуть скрутити. Все ж без вебки, ну без вебки непривично все ж отако. Не знаю, цікаво, як буде на записі це виглядати. Вже якось наче грав без вебки, але таки не подивився, як там на записі. Я збираю ростіння, тому що там ми щось, по-моєму, не справляємося, по-моєму, щось не то взяли. Та що я поставив? Треба на грі зосередитися. Так, це сюди.
Взагалі, я думаю, що коли мені стільки всього останнім часом. Та, думаю, що коли стільки всього сказати, то стоїть зробити відео, де я буду це говорити, якісь влоги, а не прохождення. Прохождення більше зосереджуватися іменно на грі. То я так пробувати. А, довернемо камеру. Ну, ми міліметр того, що програємо. Хоча нас сьогодні кусовки цілі. Думаю, мені стоїть зробити такий формат, щоб я більше зосереджувався на грі. Побачите, все не дуже. Це якби кінець прохождення. Ну, все так складно. Це кінець, вже майже все пройшов. Ладно, нафіг ці лінії, окей, проходіть далі. Ліпше за все їх відбудую. Повім, буде ліпше так. Так, ладно. Так, це тако. Ми їх відбудуємо. І укріпимо защиту. Бо так ми не пройдемо, якщо буду далі в якому ж духі грати. Ми це пройдемо примерно ніколи. Так. Сонце падає. Не, коли говорю не на теми, які я зарані, то дольно странненько. Як зарані, думаю, що це стоїло б сказати. Так, тобі не готую. Знаю, дича, є такі, знаєте, тварі, які так готують. Таких не чув. Обично готують на обзори, там якісь фільмів. Ще на якісь ролики, на іменно ігри, так обично не роблять. Так, прийшов. У мене сил нема особо робити інші ролики, крім ігор. Я прям хочу приходити далі, тому роблю. Так, це сюди. Во, ролики про... Знаєте, це сюди. Точно забув, горизонтально воно. Дуже не вистачає мені защити арбузів. По-моєму, вже неправильно вибрав защиту, і ми такими махами пограємо, але це буде рестартити. І не хотілося б, як вже мені цього не хотілося б робити. Тільки 7 хвилин, де запис, щоб дивитися. Так, і речі, зроблю канал, ось буде про ігри, а потім я кліматому часу зроблю інші ролики, які, і в результаті не вийде. Ну, не вийде так, що мене люди будуть писати, щоб дивитися ігри. Не буде ще нічого. Не відписували себе. Та я і так зможу достатньо збити роликів і інші. Ладно, мені... Не, повинно перестартити, ні? Ми от прогадаємо. Зривів не вистачає, куча всього не вистачає. О, тут ми вже програли. Ладно, ми це не пройдемо, все. Рестарт. Вибрав не то, ну то фінал сложен. Так. Рестарт. Рестарт. Так, думаю, не грав, що ж навіть не пам'ятаю, як то виходити. Ні, не це. Не це. Круто, ми взагалі з гри вийшли. Все ще не заповнив точно, як в цю гру. Що нажимати, щоб я тут все вже на англійському. Стоп, що? Чому вона перезапускається? Ладно, окей. Це таке здивованько. Чого вона перезапускається? Нічого не перезапускалося, коли я просто виходив. Окей, чути, що запис всього 15 хвилин. Получиться странно. Все, ми вже точно це не пройдемо.
Я б хотів поставити зону Курудзу пушки, щоб бути Аранкюа, ну, смішно напутав. Рестарт. Все ж трохи повню. Бо бути Аранкюа я хотів Курудзу пушки, но не вийшло. Бачите, у мене це галерея до зомбі. Не треба. Бачите, вони міняються рослини, які необхідно так поставити мене колись сюди. Ну, не знаю, цих не дуже було багато толку, може не брати. Ладно, все як в передній раз. Тільки це ж треба. Ще багато чого треба. Що треба? Треба пшеники забрати. Ну і цього толку було мало, і в принципі Таранкюа це не дуже буде багато толку, так що... На що замість нього ставити? Можна мінне, але грошей, в принципі, на початку вистачає. Плюс усе не сказати, щоб дуже зомбі, усе не зомбі, не сказати, щоб дуже сильні. Можна це, воно доволі мощне. Дивлюсь, якщо грошей буде немало, якщо це мально построю, то ми справимося. Це більше потрібне, тому що у мене з дополнительних зразу є кувшин, щоб, горшок, щоб ставити. А, ну думаю, це ми пройдемо. Вже 11 хвилин. Ай. Мені придеться зробити за 2 записи. У нас тепер навіть не тільки почались. В принципі, не устану повторювати в кожному відео, як Б-відео може глянути, то згодно, що я не можу бити більше 15 хвилин, бо канал, бо на YouTube він мене знову все питає заново реєструватися, це не дуже хочу, що буде багато серій, ну коротких. Не знаю, як там по шуму, мені дуже не подобалось, що було шумні відео, питаюся нажимати якось слабіше. Мені хтям просто пальцями, ну я не знаю, ось работаєте лі. Там та ж програма, в принципі, не така файна, щоб на ній нормально відео змонтувати. На, нічого, круто. Круто було б, якби ви його винесли, ну да, думаю. Може так тесня дивитися, якщо зразу почав з такого важкого. Пройду лі я или ні? Я некий... На який, що я там хотів сказати, а там, на який інтерес більше, ні? Чи ні? Так. В принципі, в міні-іграх, очевидно, що там все більш просто. Хоча в першій грі я теж з другого разу прийшов, но коли я в ліцеї, там я прийшов зараз. Міні-гру, там все простенько. Якщо взяти, все простенько. Це може ще не дуже файно грає, бо все ще не привик і коментувати, і грати. І теж, що время мало, я мало думаю над тим, які ростіння взяти. Тому взяв не самі ліпші першого разу. Не дуже дивишся, які зомбі по цих купаках. Один цей мало полізне, треба з 2 їх брати. 16 вже хвилин. Ну, зараз будемо десь закінчувати. Зараз я включу следующу серію. Серії вийдуть десь одновременно, і майже. Думаю, по-любому, якщо ви дивитесь цю серію, то следующа серія вже вийшла. Зробити більше 15 хвилин, то мені йдеться знову вирізати якісь моменти. Я це так близько до себе, просто думаю, не шумно ли я нажимаю, щоб... Ладно, 34 хвилини. Пора закінчувати, то я відео не вигружу. Па-па, я зараз буду робити нове відео. Ну, па-па, слідуючи все, встретимося. Туди